Це Людмила Штогун. Понад 10 років живе у Шумську. Отримує контейнер для сміття. Як підписуєтеся за цей контейнер? Будь ласка, приймайте. Це ваш, будете користуватися. Ми будемо приїжджати, ви забирати мусор. Грузили свою власну машину, заправляли бензином, вивозили, звісно, за Шумськ, тому що сміттєзвалище не в самому Шумську. Там треба було платити кошти певні за те, що свої побутові відходи вивозиш. І, звичайно, це тратилися кошти і час, і це. Тепер це значно полегшує наше життя. 7,99 – це за місяць, я так розумію. Це досить символічна плата за такі послуги. Жителям Шумська роздали 120 індивідуальних контейнерів. Також у місті встановили 8 майданчиків для сортування сміття. Одним із них користується Олена Гром'як. Це в нас контейнер для паперу. Ми сюди викидаємо сортований папір. Попередній був для скла, і тут у нас є пластик. За ці контейнери ми не платимо жодних коштів, оскільки вони тут поставлені для сортування відходів. Ми задоволені, оскільки раніше ми були так прив'язані до машини, яка приїжджала забирати, а зараз в будь-який момент ми можемо вийти, винести відходи. Першим селом на Шумщині, жителі якого у межах цього проєкту уклали угоди та отримали смітники, є Рохманів. Там індивідуальними контейнерами уже користується 86 людей. Ми знаходимося у селі Рохманів Шумського району на подвір'ї Ірини Волос, яка уже тиждень користується ось цим контейнером для сміття. Чи добре, що виділили кошти саме на це? Чи є, можливо, інші нагальніші питання? Ну, нагальних питань завжди вистачає, вистачає. А добре, що почали з цього хоча б. Буде менше сміття в селі. Хороша справа зробили люди. Було дуже тяжко вивозити це сміття кругом, і сміття кругом було кругом нашого села. Ми от сортуємо, тут у нас пластик, зараз тут у нас стекло. Непотрібний пластик, папір та скло Ірина Волос виносить у контейнери для сортування сміття, які неподалік її будинку. У нас є два майданчики для роздільного сміття. Один знаходиться біля приміщення школи, а другий майданчик ми поставили при в'їзді села, де сходяться вулиці Садова і Центральна. Сміття, яке жителі Шумської громади сортують, комунальники возять пресувати у Шумськ. Це працівник комунального підприємства «Шумськкомунсервіс» Володимир Садовий пресує пластик. На тиждень машина, ну, буває більше. Я коли? Получається, з двох мішків один тюк у нас з того пластику. Процедура проста. Перебрали, закинули, спресував, вон тюк поставили на місце. Нам це преса дали в Дубно. От ми їм безплатно віддаємо пластик, ну, прес дали для того, щоб зменшити навантаження на сміттєзвалище. Володимир Німець каже, у межах цього проєкту за кошти з міського бюджету 1,5 мільйона гривень для громади придбали новий сміттєвоз. Раз в тиждень чи як будемо збирати, об'їхали сітки, зібрали пластик, другий раз світло, третій раз бумагу. Будемо привозити сюди і будемо сортувати. Представник програми «Добре» Олег Процик каже, на індивідуальні контейнери та майданчики для сміття для жителів Шумської громади із фонду програми виділили 2 мільйони гривень. Уже витратили 1,5 мільйони. До кінця вересня планується дозакупити ще 10 контейнерних майданчиків і приблизно десь до 700 індивідуальних. Ми будемо бачити, наскільки ми дійсно можемо збирати цього сміття, яке підлягає в повторній переробці. І відповідно до цих об'ємів буде заключатися відповідні договори з фірмами на їх приймання. Вже після того, як ми оголосили, що у нас проект діє, до мене дуже багато є дзвінків, звернень інших різних фірм, і ми, звичайно, будемо вибирати привабливі цінові пропозиції, щоб десь дійсно ним заробляти. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини.